Адаптація та звикання до прорізного прапорця. Часті питання, чому так глибоко він заходить і так легко. Проводиться лінія. Причина поставлена рука. Знята товщина. Біля самого прорізного протерця. Принцип взаємодії двох рук. Відповідь не в тому, що я сильно натискаю. По-перше, вся відповідь у добре обробленій частині самого прапорця, прорізаного в даному випадку. Якщо він у вас зроблений за технологією, відповідно ви легко будете долати будь-яку фактичну лінію. Наступний етап вправи. У прорізану лінію ми виконуємо дуже короткий, але точний укол і трохи більш подовжений плавний рух. Ось такими впевненими діями ви приходите до подібного результату. Повторіть ті ж самі дії з іншого боку. Запам'ятайте, завжди без винятку, після напівкруглого спеціального коротиша завжди використовують короткі інструменти зі скошеним лезом для подальшої вторинної обробки. Гірше не використовувати. Сама по собі виїмка виглядатиме не зовсім об'ємно. Бажано використовувати 3 кроки зі зменшенням. Наприклад, перший радіус у вас становить 15, другий крок 10, а третій 5. Тоді ваша виїмка виглядатиме об'ємно. Пам'ятаєте про це? Виконуємо очищення. Очищення здійснюється нарізним прапорцем з нахилом, впевненими рухами. Тому що прорізний за своєю довжиною не дісмене. Ось так у вас акуратно виходить. Далі собі ставимо точки, звертаємо увагу у порядку, покажу кілька принципів. Почнемо із простого. Встановили на глибину та здійснили нахил. Крапки тут не чіпаємо. Наступний.
Перевернули. Хто уважно дивиться, у того все вийде. Так само з іншого боку. Здійснили нахил. Встановили, підрізали, перевернули. Это русская буква «З». З іншого боку. Зніму спеціально повний детальний цикл. І з іншого протилежного боку. Що ж, тоді давай подивимось. Тепер працюємо від невеликих виївок. Встановили глибину, нахилили. Найголовніше, не поспішайте, у вас все вийде. Перевернули інший бік. Перевернули. Дублюємо. Також для досягнення оптимального результату та максимальної зручності під час виконання цієї дії тут значно краще і ефективніше використовувати саме носик, тобто акуратно і плавно перевернути п'яти на носик. Це забезпечить більш стабільне положення, дозволить уникнути зайвого напруження і зробить процес значно комфортнішим та легшим для виконання, що є дуже важливим аспектом для правильної техніки. Акуратно встановили, підрізали. Це, несомненно, руська буква «З». Іншого боку. Думаю, все зрозуміло. З іншого боку. Привітствую тебе, мой дорогий друг. Як поживаєш? Іншого боку. Дивимось, закінчуємо вантажівку. Отримавши це розсічення, собі ставимо ось тут у центр. Тут нема ось. І йде у нас дві виїмки. Вони як деякі очі тут. Зі скушеною кромкою піднімаємо напівкруглий коротун. Ось так. Двостороннє. Действуйте акуратно. Ставимо виїмку, але при цьому, щоб не обламати. Я розумію, я так гарно згоден, але ви повинні пробувати подібні дії. Щодо цих можливих обламувань та іншого поясню ще далі.
У цьому випадку справді дуже важливо, щоб ви спробували і застосували ось ці принципи. Міняти, ламати – це дуже важливо. Ось тут, значить, ці носики, які трохи обламалися, ми підрізаємо. Після таких маніпуляцій елементи стають більш об'ємними, коли ми їх опрацьовуємо. Подібним чином. Усі вторинні, потім підрізи, очищення. Це, звісно, не хвилюйтеся з цього приводу. От. Тобто ви маєте працювати над варіантами. Тому що, якщо мозок буде адаптований виключно під трикутник і тривалий час, ви будете формувати саме під трикутник. Потім буде дуже складно створювати різноманіття композиції. Тому нічого не бійтеся. Отже, тепер вибирайте максимально. Дрібний інструмент та внутрішню. Ось так. Показуємо повне розсічення детально. Дрібний інструмент теж фактично диск із скушеною кромкою. Перевернули на інший гід. Знімемо трохи більше, щоб було зрозуміло, що у нас виходить. Потім очищення. Тепер дивимося, що в нас виходить. Сприймається об'ємніше. Висновок простий. Тобто дії мають ґрунтуватися на 2, 3, 4 кроках з підплавленням вторинних і третинних опрацювань.